Нещодавно Катерина Осадча стала ведучою року, а могла стати Христина Петь, якби у неї була ось така чарівна прикраса. Цей неповторний капелюшок від соціального підприємства «Рукомисли», а також від нашої гості, яка сьогодні до нас завітала, Наталя Микушко. Доброго ранку, ви є директором цього підприємства, і ось ці прекрасні, красивезні речі робите ви та ваші підопічні, правильно? Правильно. Розповідайте, що таке взагалі соціальне підприємство? Доброго дня. Так, я представляю соціальне підприємство «Рукомисли», і соціальне підприємство – це підприємство, яке намагається у своїй діяльності вирішувати якісь соціальні проблеми. Ну, це так, можливо, трошечки формально, але насправді, ну, це є бізнес, який бере на себе певні зобов'язання, і в даному випадку ми на себе взяли дуже багато тих соціальних зобов'язань. І ми працюємо з людьми, які опинились в кризових життєвих ситуаціях, з метою, щоб надати їм якісь професійні навички, які одночасно можуть їм дати додатковий дохід до свого сімейного бюджету, а також вони дуже добре, ці види діяльності працюють, мають такий дуже хороший арт-терапевтичний ефект. Тобто люди, які приходять до нас у таких подавлених станах емоційних, вони дуже гарно адаптуються у нас і, ну, дуже, дуже гарно це на них впливає і покращується, власне, їх емоційний стан. І з другого боку, ми є соціальні в тому плані, що у нас засновник є громадська організація. Ми не акумулюємо прибуток, весь прибуток ми скеровуємо, по-перше, на розширення нашої діяльності, а по-друге, також на статутну діяльність цієї громадської організації. Це є центр жіночої перспективи, який займається вже більше 20 років захистом прав жінок і чоловіків в усіх сферах суспільного життя. І частину прибутку ми перераховуємо згідно нашого статуту і згідно положення, яке у нас з ними прописано, перераховуємо на їхню статутну діяльність, власне, з протидії торгівлі людьми і з протидії насиллю. Ми знаємо, що у вас є дуже багато переселенців, з якими ви працюєте. Можете так в двох словах розповісти, що саме роблять переселенці і взагалі чому ви почали взаємодіяти разом з ними? Ми розпочали свою діяльність, уже скоро буде 4 роки. Ось, і власне в цей час з'явилися нові виклики. Ми спершу думали, ну, ми не думали, що ми будемо працювати з переселенцями. У нас серед бенефіціарів це були жертви торгівлі людьми, жертви насильства, люди, які пройшли лікування після узалежнень. Ось, але, ну, власне, що на той момент було дуже багато у Львові переселенців, і була така потреба. Ми, скликаючи перші курси, ну, збираючи першу групу з 12 людей, у нас 8 виявилося внутрішньо переміщеними особами. І так якось потім в ході нашої діяльності виявлялося, що наші львівські пані, вони собі приходили і, ну, і робили такий радше клуб, це таке хобі для них, от прийти, навчитися, поваляти щось для себе. А переселенці залишалися в нас і ставали дуже хорошими працівниками. Ну, і нам це було дуже приємно, тому що ми бачили, по-перше, зміни, які з ними відбувалися. Тому що часто це приходили жінки, які майже не розмовляли, ну, і точно вони не усміхалися, ну, і мали іноді ще набагато глибші травми. І в нас вони якось так відігрівалися, і, ну, і починали шукати інших якось. Ну, це ж приїхали, ви самі розумієте, не всі домогосподарки і не всі там жінки чи чоловіки, ну, жінки, власне, якщо про цей вид діяльності, які мріяли займатися тільки хендмейдом. Це приїхали люди, які були успішні в своїх містах, на своїх робочих місцях. Ось, і вони виходили з цього такого важкого психологічного емоційного стану і починали шукати, власне, свої улюблені справи, починали шукати курси, тренінги там чи змінювати свій профіль. Ось, але ми дуже з багатьма з них ми спілкуємося по сьогодні. Ми з багатьма товаришуємо, багато продовжують займатися оцими, ну, звісно, не такі великі речі вони роблять, ну, але ось такі дрібнички вдома, чи якісь там звірятка, брошки, багато роблять і приносять нам на реалізацію. От мене цікавить, якраз ви говорили, валяння. Це називається так, техніка валяння. Як воно взагалі відбувається? І я бачу, тут багато є таких одягу, не знаю, як це правильно назвати, речей для жінок. Чи роблять для чоловіків, оскільки там в нас є багато операторів, у нас є ведучий це, Михайло Орест. Я поділю на старосту весільного. Старост.
Так, звісно, розкажу про цю техніку. Вона називається валяння. Ми багато використовуємо також техніки, яка називається нунофелкінг. Це валяння, навалювання вовни на різноманітні основи, натуральні шовки, шифони, бавовни. Так, ну, і це, відверто кажучи, це важка фізична робота, і колись навіть це вважалось чоловічою роботою. Ось, ну, але, звісно, в нас немає таких стереотипів. В нас був досвід із чоловіками, дуже гарно, ми ще займаємося батіком, і в нас ще й одна майстерня з виготовлення виробів з дерева. Ну, але, в принципі, на дереві в нас працювало багато жінок, і малювали батік в нас чоловіки. Ну, з валянням чоловіків чомусь не складалося, я іноді сміюсь. Так як цей процес відбувається? Це непростий процес, це дуже довго і нудно, треба дуже тонесенько викладати вовну в багато шарів. Ось потім оце так юзати руками дуже довго, руки весь час мокрі. Я розумію, що чоловіки не хочуть, вони б зразу, не моє, це і пішли. А оце як відбувається? Малюють якусь пензликом чи якісь трафарети? Так, це відбувається, це малюється картина на мольберті, фіксується тканинка на мольберті, малюється, спершу резерв накладається, потім заповнюється фарбою. Тобто цей малюнок ексклюзивний, тобто немає це більше ексклюзивний, таких. Ексклюзивний, абсолютно, це повноцінна художня робота, але цінність її в тому, що її намалювали люди, які до того ніколи не малювали і не думали, і не вірили, що вони можуть це робити. Ось, і в нас, власне, дуже мені шкода, наша художниця і така наша натхненниця, вона сама і художниця, і скульпторка Наталя Лейкіна, яка вона цю техніку валяння вона опанувала в Казахстані, в неї закохалася, і от нас її тут навчає. Ну, і як художниця вона робить Львова, батік. Правда? Ні, вона зі Львова. Ми з нею якраз зі Львова, так. А працівники наші вимушені переселенці. Зараз їх, правда, уже менше, але є воно зараз теж переселенці. Найголовніше питання, де це все можна придбати? Придбати, так, дивіться, у нас є, по-перше, ми маємо сторінку в Фейсбуку, сторінку в Інстаграмі, бо це зараз такі основні канали. Щоб люди допомагали, власне, в ваших соціальних проєктах. Ну, ми називаємося соціальне підприємство «Рукомисли», і Фейсбук у нас, власне, так і шукати, і «Рукомисли» в Інстаграмі також. І у нас є сайт «Рукомисли.com.ua», і наші вироби продаються у центрі в опера-пасажі в етногалереї Роксоляни Шимчук. І, ну, також у нас є своя майстерня, де їх можна придбати, прийти і придбати. Майстерня, в якій є виставковий зал, і де представлені, ну, там у нас багато капелюхів, головні убори, власне, в нас майстерні на Володимира Великого. Головне в цій всій історії, що ви це робите з благими намірами, і ви хочете посприяти та допомогти людям, які опинилися у кризових ситуаціях. Це є найважливіше те, що ви робите, і це дуже добре, що про це говорять. Ми хочемо подякувати вам, що ви до нас сьогодні завітали. Михайло хоче щось поставити. А, я вже хотів вже запитати, не скажу, дякую. Ну, бо я просто думала, ти приміряв вже, приміряв, ну все. А я перепрошую, я ще таки скажу, ми робимо для чоловіків. Ми робимо так. Ось, і ми робимо ще трішечки навіть верхнього одягу починаємо, ну не то, що починаємо робити, ви розумієте, щоб дійти до певної майстерності, це довгий процес навчальний. Ось, і, ну, на жаль, мало людей стають такими справжніми майстрами, щоб валяти верхній одяг, то треба пройти ще довший цей процес. Але ми робимо і чоловічі вироби, але чоловічі вироби в нас дуже швидко розкуповуються. А скажіть, а ті, хто купує, це переважно львів'яни, чи, можливо, десь за кордон відправляєте? Хто основний ваш покупець? Дивіться, колись, коли ми багато ярмаркували, коли ще була така можливість ярмаркувати в центрі на проспекті Шевченка у Львові, основним нашим клієнтом це були туристи. Ось, тепер я тішуся, що багато львів'ян серед наших клієнтів. Дуже багато, ну, можливо, навіть переважна більшість покупців беруть наші вироби в подарунок. А ну, на чи жаль... можна на замовлення щось? Що ви зробили? Я там задоволення. Дружина моя прийде, наприклад, скаже, а я хочу краще капелюшу, ніж навіть Катю Осачу, і тим більше Христини Пень. Все, що завгодно. Навіть то, що ви собі не можете уявити, можемо зробити. Ми, до речі, буквально на днях виконували замовлення, ну, з якими пані з донькою набігались по всьому місту. Це, мабуть, такий дуже ексклюзивний капелюшок. Ось, ну, і ми його зробили. Потім вона призналася, що їй відмовили всі. От, то ми тішимося, і зараз я тому принесла, ну, це не такого плану, але я принесла отакі декоративні штучки, бо йдуть випускні і йдуть... Мене от цікавить одне питання. Скільки часу потрібно для того, щоб створити цей шедевр?
ексклюзивний капелюш? Коли вже це вже людина вийшла на певний рівень майстерності, то їй то воно часу не багато не займає. Ну а ми поки що це робимо і 3 дні, і 4 дні. Тут ще все залежить від технологічних процесів. Воно сохне, тобто його натягнути, посушити, потім заармувати. Тобто процес розтягнутий в часі, якщо його стиснути, то це може, можливо, і за день зробити. А так, як правило, то капелюха це 3-4 дні. Правильно, це ж натуральні матеріали. А так, як за ним правильно доглядати, щоб коли людина придбає цей виріб, щоб можна було там прати, чистити, як правильно? Дивіться, ну ця техніка, вона чим цінна, по-перше, воно, дивіться, це ручна робота, дозволяє робити такі штуки. Його можна помняти, розтріпати, поносити в торбі, розтріпати, вбрати і піти для мене, собі далі. Взяв кишеню, там кишені, ну майже. Ну. Я вже все на себе примірила, вже все, просто все, щоб було, все на себе доглядати це ручне прання. Може, пам'ятаєте, колись на всіх були вовняні светри, які ми прали руками, якось там шампуню доливали, розкладали на рушник. Це ідеальний варіант. Але в принципі, дуже гарно. Робіть також треба і ручне прання. Так. Це ручне прання, але всі наші вироби, шубать, якщо валяння, вони випробувані водою уже як тільки можна. Тому що це, власне, мокре валяння, там воно проходить весь процес в воді, і іноді навіть такий процес заварювання відбувається. І це вже все виполокане і запрасоване, і ще раз виполокане. Так що води воно не боїться, все попрасував, валяння можна відпарити і пішов собі далі. Але взагалі вовна має такі властивості, що вона відштовхує бруд, і вона має властивість бруд до самоочищення, тобто воно не пачкається. Можна шалики просто прати не треба. Там, що а з сировиною немає проблем? Це наша українська сировина? Є українська. Чи все-таки десь за кордону збирати? Є українська сировина, капелюхи ми валяємо з української вовни, а на шалики ми використовуємо тоншу вовну, якої немає в Україні, тобто тоншина волокон в них набагато менша, ну і це не українська вовна. Ну що ж, нам дуже приємно, що ви до нас сьогодні завітали, принесли стільки прекрасних, красивезних речей. Хлопці вже на себе переміряли все, що можна. Я, до речі, також. Тут багато красивих речей. Ви робите гарну соціальну справу, розвиваєте гарно українське мистецтво. І нам приємно, що ви так рано вранці прокинулись для того, аби завітати до нас. Наталя Мякушко, директор, та Михайло, директор соціального підприємства «Рукомисли». Розкоші в центрі старовинного Львова. Готель-ресторан «Леотель». Вишуканий відпочинок, справжня гостинність, домашній затишок, смачна кухня. Просторий зал ресторану для проведення свят. Від днів народжень у сімейному колі до весілля на 150 осіб. Відпочивайте та святкуйте з нами. «Леотель», вулиця Лук'яновича, 3. Бічна Коперніка. Телефон 238-21-90. 85% тютюнового диму ми не бачимо і не відчуваємо. Тютюновий дим містить токсичні речовини та канцерогени. Дим – невидимий вбивця. Захисти себе та своїх рідних від пасивного куріння. Закон України забороняє курити у громадських місцях.